Цьогоріч частково спорожніли інтернати замість них у сиріт з'явилися батьки. Родину кожній дитині пообіцяли ще два роки тому. За цей час на Дніпропетровщині створили близько 100 будинків сімейного типу та понад 300 прийомних родин. У 2012-му сімейні форми виховання активно розвиваються. Кількість дітей, що виховуються у родинному колі, зростає. Показники року що минає набагато краще ніж попереднього. Три дівчинки, шість хлопчиків. Сьогодні у великій та дружній родині пінчуків дев'ять дітей. Найстарший вже улетів з гнізда. Найменшому Стефану лише два роки. Малюка пильнують усією родиною. А всі присматривають, шало. Музика, живопис, спорт, захоплень у пінчуків. Маса. Семирічна Настя малює. Десятирічний Юрко ходить на дзюдо. Я буду сильним, буду всіх захищати». Ця зразкова родина дитбудинок сімейного типу. Прийомних тут аж семеро дітлахів з рідними вони на рівних батьківського тепла та турботи вистачає всім, шуткуючи та міцно тримаючи за руки, ця родина виховує щасливих дітей. «Достигати, ставити цілі, трудитися, бути активним за 2012-й на Дніпропетровщині створили 37 дитбудинків сімейного типу та більше сотні прийомних родин. Влаштували майже 400 дітей, усиновили 190 хлопчиків та дівчаток. В області активно діє масштабна програма Родина для дитини. Ініційована два роки тому. Мета проекту запровадження та розвиток сімейних форм виховання. Результатами можна пишатися на сьогодні в області. Майже 9 тисяч дітей сирі, дітей позбавлених батьківського піклування, і з них 82,8% виховуються в сім'ях громадян. Це майже на 6% більше, ніж у минулому році. Майже 6,5 тисяч дітей виховуються під опікою громадян, 1265 дітей виховуються в приємних сім'ях дитячих будинках сімейного типу. Турбота про дітей сиріт та позбавлених батьківського піклування у центрі уваги соціальної політики уряду та президента. Тож держава стимулює сімейні форми виховання. Обласна влада теж всіляко підтримує прийомні родини та дитбудинки сімейного типу. В області розроблено ряд регіональних програм, в тому числі обласна програма захисту прав дітей розвитку сімейних форм виховання, яка передбачає відповідне фінансування. Завдання на 2012 тисячі успішно виконані. Плани на наступний рік вже окреслені. Ірина Долгопола, Дмитро Катков, деталі.